Ми знову з вами. Ну що ж, ви можете самі оцінити відстані від Європейської площі. Ось Європейська площа, ви бачите кордони з автобусів міліції. А також зараз ви бачите на горизонті барикади Євромайдану. Ну що ж, пропоную прогулятися для порівняння по Майдану, для того, щоб ви розуміли, чим відрізняється Євромайдан і антиєвромайдан. А, в принципі, його не можна назвати антиєвромайдан, тому що дуже багато представників на Європейській площі теж підтримують євроінтеграцію. Одні підтримують, інші не підтримують. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто ви є? Я? Ні, ну саме ось хлопці на коні. Сергій, туди мене звучить. З Донбасу приїхав. Ага, я сьогодні. Сьогодні. Я зрозумів. Ви приїхали на Євромайдан чи на... На Євро, звичайно. Чи на Європейську площу? Ні, на Євромайдан. Я зрозумів. А ось хлопці на конях, це казаки, я правильно розумію? Ну, які козаки. Зібрали тут за 300 метрів від нас вінтер на Європейську. Ось ви бачите на горизонті блакитні прапори, можливо погано видно, але має бути трошки видно. Зараз ми стоїмо біля входу на Майдан. Барикади, барикади. Хто не бачив, може подивитися барикади зі сторони Європейської площі. Хтось на шанс стоїть. Для них то не існує світу. Оце значить тільки одного. Не став тобі від ногу капкана з когось, бо сам цього обов'язково залізе. Отак вони періодично залазять. От ті перепони, які самі самі розділяють. Тому що в нас ми прийшли з душою. Ми прийшли, коли в нас за пасовою. Мене тут, я подумав, можливо, на сьогодні на Майдан теж потрібно якусь перепустки видавати чи що, щоб сюди не заходили зайві люди, тому що на той Майдан нікого не пускають. Сюди можна пройти вільно. Але я бачу ось кордон охоронців, хлопці зосереджені, серйозні стоять і вдивляються в обличчя кожного, хто заходить на Майдан. Отому ми перемагаємо, але люди добрі. Я хочу сказати про тих багатьох українців, які сьогодні за примусом стоять там на Євромайдані. Я хочу сказати про тих, які протягом тих останніх 4 тижнів тут стояли там в Малінському тут парку, відчувається життя. На Мітинговому парку регіонів. Працює перевагу. Тихенько тікали сюди до нас, щоб погрітися, щоб якогось бутерброда взяти, щоб поспілкуватися з людьми. Ви знаєте, я вже познайомився не з одним десятком таких мешканців Великої України, які прийшли сюди. Фух, якось легше тут. Кажи, що люди там стоять за примусом, а приїхали, просто їм організували транспорт. Але вони отримали тут і тепло. Мітингувальникам Європейської площі просто організували транспорт, організовано. Ті, хто ходили, там явно не було видно ті, хто за примусом приїхали. Люди приїхали самі. Люди ці,
просто стоять і відстоюють те, що думають вони. Це їхнє право. Те, що зараз лунає зі сцени опозиційних політиків, це тупо лажа і інші сліви я не підберу. Чуваки просто піаряться і триндять. Сорі за народні слова. Побачите якогось? Регіонала. Пішли. В лапках. Це ж бюджетники, яких заставили сюди прийти. Ми знаємо, до нас вчора цілий день телефони розривалися. Дзвонять люди. Тут з Києва. Працівники дитячих садочків. Працівники лікарень. Працівники шкіл. Вчителі кажуть, слухайте, заставляють виходити на той мітинг і погрожують. Звільненням фактично. Добрий день. А в нас ще звідки скажіть? Немає. А чому ви тут? Прошу? А чому ви сюди приїхали, скажіть, будь ласка? Ви там на трансляцію хотіли би знати вашу думку. Ви тільки що прийшли з того до того Майдану. Там запитували людей, чому вони сюди приїхали. За майбутнє нашої України, за майбутнє. І з добрими думками про нас. Бо все-таки, що то, що ви все ж таки були європейці, та як ці європейці, які живемо в Україні, бо Україна – це Європа. Від Сімферополя до Львова, Тернополя, Франківська. Ми всі велика одна родина. Правда, товариство? Та нас дивиться вже. І не можна нас роз'єднувати. Ті, хто хоче нас поділити, сепаратисти, а ми проти сепаратизму. Ми хочемо жити в одній унітарній державі. Це наша країна. Так, одні були в таких умовах, інші – інші. Але наше завдання сьогодні – зліпити одну українську націю. І ця нація має мати одне прагнення, одну думку. Звичайно, нині є багато противників. Ви маєте інформацію, що вчора в Криму всякі там руські блоки, якісь там руські партії понабирали тих депутатів своїх, оті, які тут їх дуже активно підтримують, зносять на ладках. Людина рубає дрова, маринарок, декілька стоїть для того, щоб не проходили поруч, тому що паління дроби розлітаються в іншої сторони, ну для того, щоб не поранити. Ну що ви вони по нашому рівню назвуть? І вони там організовують провокації. Привозять бойовиків сюди, щоб вони тут нам чинили провокації, на яких ми не піддамося, правильно? І це дуже вірно. Так навіть. Більше того, вони задумали Євромайдан, навчання. Тут сонечко відразу вийшло. Наші хлопці з Криму і Севастополя інформують, що зараз флот Російської Федерації чомусь саме от в ці дні вирішив зробити навчання військові. І ці військові навчання якраз передбачають захоплення українських адміністративних будівель. Ніби тренуються. Наслідок їхнє бажання тут стало ніхто не ховається від камери, не відмовляється від коментарів. Про України, приєднання до Росії. І знову почали говорити про Донецьку, Криворозьку республіку. Згадали той Сєвєра Донецьк і таке інше. Товариство, не допустити мають... Добрий день, спільне бачення, онлайн-трансляція. Скажіть, ви могли б розповісти, що ви тут робите? Ви... Медицинську допомогу оказую. А ви... Як ви працюєте? Ви самі зголосилися? Чи вас я сам приїхав. А, тобто ви як волонтер працюєте? Я приїхав як врач. А ви професійний врач? Часто люди питають. Розкажіть, будь ласка, ну, звідки ви? Я врач, анестезіолог. Приїхав сюди, тому що десь людям нужна помощь. Наша боротьба. Я зрозумів, дякую. Дякую за підтримку. Тому що кожен з вас вже багато чим жертвує, приїхавши сюди. Так зараз сонечко, субота, ніби не передбачає якоїсь небезпеки, але прийде ніч. До речі, це непогана ідея. І можуть бути проблеми. Вечір одягнути під якісь... символіку партії регіонів та знову приєднатися до того майдану. Тому що, мабуть, без символіки партії регіонів буде досить складно туди перебуватися. І ми знаємо, що вони вже людей... Кого саме ви хотіли б побачити? Ми постійно це робимо. Ну, давайте запитаємо будь-кого. 12 тисяч за нашу інформацію. Добрий день, спільне бачення. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а звідки ви? Дніпропетровська. Дніпропетровська. А чому ви тут? Я. Вся Україна тут і ми тут.
Ми просто тільки що ходили на той майдан, запитували людей, чому вони приїхали. Тепер хочемо на цьому майдані запитати людей, чому ви приїхали. І чому ви сюди приїхали? Ну, більше роки. По-перше, це наш, як говориться, майбутнє. Ми вперше вчимо. І висловити свою думку. З одної причини, позиції. Яка ваша позиція? Ми тут за ідею. Перше, ми тут за Україну. Влада ми нам не підходить. Це не наш президент, це не наш президент, це не наш прем'єр-міністр. І тому ми вирішили. І наших дітей, і тому гарно нашого майдану. Воно є найкраще. А Євросоюз каже про то. Тобто в першу чергу ви проти того, щоб проти побиття людей. Проти корупції, проти цієї своєї мови. І російськомовні. Разом дякую вам. Пенсіонери, студенти, це бюджетники, підприємці, це пішоходи і автомобілісти. Це всі ми, українці, разом. Оце і є національна революція. Ми разом. А до перемоги, це що ми рухаємося в напрямку нашої стаціонарної камери. Виконання наших з вами вимог. Дозвольте ще раз повторити, щоб кожен знав на пам'ять, які наші вимоги. Перша. Вимога. Тарас, ми ще будемо відвідувати Євромайдан, а вірніше Майдан на Європейській площі. Тому залишайтеся з нами. Били також ми прошлюємо Цілодобову. Для тих, хто можливо не знає. Які били жінок, які били старших людей. Я загубив своїх колег. І вони не покарані. Всупереч всім законам України. Всупереч інструкціям МВД і Беркуту. Вони не мають права застосовувати спецзасобів і бити по голові. Вони не мають права поводити себе так, коли лежачого б'ють. Якщо вони бачать якогось злочинця, як вони кажуть, а нас хтось спровокував. Зараз вибач, будь ласка, в нормальній цивілізованій державі того, хто спровокував, беруть, нейтралізовують, і на тому завершується. А організовувати побоїще, коли студенти втікали аж до монастиря на Михайлівській площі і переховувалися в монастирі, ну вибачте, будь ласка, це вже якісь середні віки, це вже якась татаро-монгольська навала сюди прийшла.